Я є істориком, і я викладаю і також пишу наукові праці. І те, що змінив ковід у моїй діяльності, фактично змінив все. Я не знаю, чи я буду перекладати офлайн. Я вже звикся з онлайн, студенти звиклися. А навіть якщо буду викладати офлайн, то я не знаю, чи будуть про наукові конференції міжнародні про те, як проводилися, тому що більшість конференцій є знову-таки онлайн, і це економить страшенні величезні кошти. Але найбільше, що мені дав ковід, особисто моєму професійному, це там дав багато часу. Я ніколи так багато часу не проводив за робочим столом, як тоді, і, власне, я написав книжку, яку довго міг написати. Це, звичайно, слабка радість, але все-таки радість. Але факт, думаю, що ковід є одним з тим розділових знаків, які, знаєте, міняє спосіб на життя, як хтось сказав до американських журналістів, що у нас тепер час буде це before COVID і after COVID, як перед Христом, після Христа. Так само і це. Принаймні, в моїй ділянці це відзначається дуже сильно.